Привіт, Україно! Ну що ж, сьогодні плануємо зробити гліфосатну обробку сої. Зараз знімаю відео, поки ще видно, тому що зараз є вітерець такий сильний. Ми не плануємо виїжджати по світовому дню. Ну, якщо він утихне, то тоді з коптера щось, я думаю, знімемо. А ні, то й ні. Головне – забризкати. Значить, працювати будемо по 50 літрів на гектар робочого розчину. 2 літри гліфосату, який ми придбали в інтернет-магазині «Земеля». Посилання я зоставлю в описі. Працює в парі з форсуночками, з розпилювачами від «Агромодуль» «Роса» помаранчеві. Хто дивився наші попередні відоси, знають і розуміють, що ми вже ними працювали, вже отримали задовільний результат, тому класно. І плюс пару кілограмів, ну 100 літрів води буде всього. На пару гектарів, до 2 гектарів у нас тут сої всього посіяно. І цей, 2-3 кіла сульфата амонія, щоб підкислити воду, щоб краще якби взялося. Зараз хвилин 10-15 походжу разом з вами, покажу вам стан бур'янів, стан сої, взагалі що до чого. І обробку вже зробимо, якби пройде час, дай Боже, все спрацює нормас, і тоді покажемо вже результат. Тихенько. Значить, зараз я прийду до тебе. Значить, що у нас тут? Від огородів у нас дуже багато лободи йде. Лобода вже по 5 листочків. Зараз покажу вам. Бачите, я думаю, лобода по 5 листочків приблизно. Соняшне чиння падалішнє. Там щариця, де-не-де дуже рідко амброзія. Ну, це від огородів. Зараз пройдемо далі. Це від огородів така страшна картинка. Далі на полі набагато все краще виглядає. Зараз і покажемо. Це у нас цю сторону до дороги отака картинка. Тут є соя, рядочки вже більше виділяються. Треба її рятувати. Пам'ятаєте, хто дивився відос перший про сою? Ми якби думали там бризкати чи не бризкати. Ну все ж таки не бризкали, тому що якби ну і маленька була, і більшість людей схилилась до того, що треба ще почекати. Оце ж дочекалися, що дощі були, трошки заважали заїхати на пару днів раніше. Тому ми маємо ось такий тут цирк в особі лободи. Мусяня, ти як спеціально. В особі лободи, яка вже, ну десь листків по 5 є, 5-6 листочків. Да-да, оце лобода, Мусяня, оце лобода, бур'яни. Да. Погані це бур'яни, будемо сьогодні їх убивати. Я дивлюсь. Дивлюся? Да. Молодець. Так, щаричка де-не-де, як я і казав, і дуже рідко амброзія. Також молодь пішла. Молодь отака ось пішла, бачите. Я думаю, видно. Тихенько, тихенько. Молодь отака пішла, ми її теж забризкаємо, все буде люксом. Ось, що по, ще по ситуації? Ну, кірка є така немаленька. Що порадите, хлопці, що скажете, якщо після оприскування, там день-два, тихенько, Мусянь, день-два і пройти пружиною бороною продрати. У кого є така практика, скажіть мені, будь ласка. Дайте підказку. Тихенько, Мусянь, зараз я зніму відео, потім побалакаємо. Дайте підказку, чи можна таке зробити на мінімальному куту, там буквально, щоб сантиметр-два, там 2 кілометри за годину, чи навіть і кілометр я готовий їхати, то не проблема. По сої у нас ось така ситуація. Де-не-де трійчасти листочок перший вже вилазить. Подивився я коментарі, там що як, подивився більш-менш по інтернету, як вона класифікується, як вона росте, соя. Я так розумію, ось перший трійчасти листочок. Ну так, да, по 2, я ж бачу, що ось по 2, а ось перші 3. Ну так я розумію, можливо, трошки щось неправильно. Тут ось є теж трійчастий листочок. Тут ось є. Є де-не-де трошки менше по розвитку. Ну все, тим не менш, не маємо права на очікування більше. Ось соняшник, який великий, бачите. Треба вже працювати. Працювати гліфосатом. Чому 2 літри? Тому що ми, якби вже досвід у нас є з форсунками. З розпилювачами агромодуль роса, що навіть мінімальна доза буде працювати. Ну, ми будемо лити по 2 літра, 4 літра, коротше, залєм. І я думаю, все буде нормально. Тут у нас, я ж кажу, от огородів оце така страшна картина. Іди за мною, пішли, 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 пішли. Іди сюди. Тут далі по полю у нас йде чистіше. Ось, ось плямка щариці. Ну, щариця лясна, вона така, порівняно з
лободою ніжніша, якби, я думаю, вона лясне швидко. Ось далі рядочки сої є, малюються. Бачите, я думаю, виділяється. Тобто сходи все краще і краще. Ось валочки, це ще позаторічний соняшник. Ну, тут же ж рихлення проводилося. Це ще як нивою прибирали. Хоча, якби, ну, реально втрат фізично я навіть майже не бачив. Напевно, може, полупусте там сходи чи ще яке. Так, по полю у нас. Ось, соя. Ну, в принципі, непогано, ви знаєте, досходила. Дуже багато її досходило. Була страшніша набагато картинка. Але вона виправляється зараз. Що нам, в принципі, на руку. Ось, закірку. Наочний приклад, кажу ж, що скажете, ось є, бачите, якби цей сьогодні, ну завтра, там післязавтра заїхати та прошмигнутися боронами. Що там, не виходить? Так. Твердо? Твердо? Ну не знаю, ну напевно ротаціонкою бачу, працюють, а от чи пружинкою, якби отак от, ось так, а ну зараз з форганним таку типу пружинку. Ну, можуть бути випадіння. Ну, що скажете, там якби подивимося, а на крайняк якби заїдемо та трошки попробуємо. Не знаю, ну хотілося б продрати оцю кірку, бо дощі були нормальні, якби і утворилася немаленька тріщина, бо це капець тут буде. Треба дати повітря. Значить, далі у нас тут по полю теж соняшники, далі дуже йти туди. Я думаю, не будемо прямо до краю, така сама картинка, як і тут, більш чистіше. Сої, я ж кажу, посходило чималенько вже. Є просіви, але є і рясненькі рядочки, які добре, достатньо добре виглядають. Міщія майже немає. Майже не бачу його. Ось, тут у нас був так званий місцевий житель. Робив у нас ось такі справи. І я його вполював. Вчора, по-моєму, вполював. Ну, як прямо не скажу, бо то є не дуже добрі відносини до живих тварин. Іди сюди, далеко не відходь, іди сюди. Коротше, ось о, сліди мого злочину. Табуреточка. Сів, почекав, поки земелька почне рухатися. І штричка для сіна. Загатив його. Дивись, там кріч зараз вилізе. Ти що? Хазяна. Зараз вилізе оттуда. Хазяна. Дивись, не сунь додому до крота ножку. Вполював, тому що ну, ось він проробив ось таку роботу. З його сторони, ось дивіться. Он, і на соняшники далі пішло. Ну, коротше, начудив тут. Немало ділов. Ось, тут у нас по сої. Ось такі. Ось, лобода. Ось тут лобода менша трошки. І менше, взагалі менше бур'янів. Як бачите, ось дивіться. Взагалі менше бур'янів. Картинка така неприваблива, бо кірка є. Ось так якось. Що розкажеш? А? Ти зерно бачив? Зерно? Та то ж сіно стоїть. Яке то зерно, Мусяня? То сіно дожді ще не дають скосити. Уже літо, а ми ще сіно не косимо. Крот. Вчора, пам'ятаєш, я показував тобі? Одіано. Ото невеличке таке, ото, пам'ятаєш? Одіано. До речі, цього крота ноги не було задньої правої, по-моєму. Ну, давно, видно, йому хтось може відгриз її чи що. Ну, тим не менш, він вижив, все нормально. Ось по лободі. Ось така картинка ще є, маленька лобода. Буквально тут по 3-4 листочки. Ну, тобто... Критично, не критично, сказати не можу, ну бур'яни є. Он амброзіяка далі. Бур'янці є. Сою це тут висівали. Те, що було, ну декілька зернин. Бачите, як рясно добре зійшла. Це вже. І мілко сівалочку. Це ж, виходить, засіяли, закатали ж зразу. Чи точніше, як засіяли, і потім сівалкою мілкіше пішли, вона швидше зійшла, навіть та, що була посіяна по рядках. Ну, ясна справа, що соя глибину, я так розумів, не дуже любить, якби. Це дуже буде впливати на її сходи. А тут у нас по соняшниках ось така картинка. Рядочки вже малюються, ну теж кірочка, теж будемо, плануємо продирати її, коротше, чи пружинкою,
чи чим, ну, пружинкою, скоріше за все, по маленькій швидкості, по маленьку, кілометра 3, продерти їх теж треба, бо кірку оцю треба прибрати. Полоть навряд чи буде, а от продрати кірочку баранами, напевно, буде діло. Значить так, що у нас ще? Це розказав. По суті, неначе я все розповів, те, що хотів, про які будуть у нас застосовуватися препарати там, і концентрацію, все. Тут, я ж кажу, до 2 гектарів, десь 1,7, наливати будемо 100 літрів, тому що мертвий розчин є, якби літрів 20 там залишається в оприскувачі, щоб хватило на нормальну роботу, якби, тому наливаємо 100 літрів. Ну, навіть воно і залишиться, ми його, якщо що, залишиться в оприскувачі, буде вже з урахуванням на наступний раз, якщо буде. Або зілємо десь в каністру в оприскувач, вдома може щось десь побризкаємо. Ну, коротше, він раундап той не пропаде. По-любому ми його десь таки-то пристроїмо. Ось. Що скажеш по полю? Що треба робити? Бризкати? Да? Чи ти на все да будеш казати поки що? А ну йди, що це таке? Що це таке? Як це? Як це? Це бур'яни. Ні, це не бур'яни, оце, що це? Це соя. Соя. Ти посади. Що, ти земельку мені даєш чи що? Нормально? Так. Надо роботи, да? Так. О, важко, да? Корочка важка. Ну, оце дуже хотілося б, я ж кажу, ротаційної борони немає. Дуже хотілося б продрати. Ну, не знаю, не знаю. Ну, подивимося, коротше, побризкаємо, день-два пройде, там бур'яни почнуть пропадати, і тоді будемо дивитися, може потихеньку продеремо, а може і ні. Ну, буду чекати, в основному буду чекати від вас коментарів, може хто зразу напише, щоб ми навіть не гралися, бо буде капець цій сої. Бо, ну, може зламати, мені здається, хоча така, в принципі, тихенько. Хоча така, в принципі, угинається, ось не ламається, ось я нахиляю її повністю. Ну, а я повністю не буду, там сантиметра 2-3. В принципі, секція над соєю навіть на сьогоднішній день буде на сантиметрах 15. Сама секція. Ну, а зубки там на сантиметр 2, щоб прошкрябали оце все діло, а? Напевно, навіть завтра, може, зранку, ось дивись. Поки що така земелька не дуже цей. Ну, коротше, чекаю ваших порад. Дякую за перегляд. Ось таке діло. Вітерець, бачите, як грає соняшник, то вітерець ще є. Тихенько, Мусянь, дай я цей, дай я докажу відос. Не кричи. Коротше, будемо робити те, що сказав. Вчора хотіли, пішов дощ ввечері, міліметрів за 5 випало. Сьогодні так провітрило сонечко, і ось знову вітер помінявся. Південно-західний приблизно дує, дме. Ну, будемо чекати, якщо що. Поночі зробимо, якби навігатор є, тут поле невелике, будемо працювати. Дякую за перегляд, точніше, дякую, вже заговорююся. Чекаю в основному ваших порад от, на рахунок борони. Що скажете, була у вас практика така чи ні? Пружинки. До побачення.